Слава Україні! Розпочалася 512-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На напрямках Малаток Мачка Вербове, Новоданилівка-Роботине мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. В районі населеного пункту Кордюмівка тривають бої. Окупанти чинять потужний опір, застосовують резерви, зазнають значних втрат. Ворог здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення в районі північніше приютного, продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, застосовує резерви. Уночі, 20 липня 2023 року, окупанти знову атакували південні регіони України. Цього разу під ударом російських ракет Одеса та Миколаїв. Загалом противник випустив 19 крилатих ракет та 19 дронів Камікадзе, 7 крилатих ракет Онікс з берегового ракетного комплексу Бастіон Крим. чотири крилаті ракети повітряного базування Х-22 пуски здійснювались з літаків Ту-22 М3. Акваторія Чорного моря, три крилаті ракети морського базування Калібр, імовірно, з підводного човна Акваторія Чорного моря, 5 крилатих ракет наземного базування «Іскандер-К», Крим, 19 ударних БПЛА типу Шахед з двох напрямків південного Чауда Крим та Північно-Східного, Курськ. В результаті бойової роботи наших воїнів знищено 18 повітряних цілей, 2 крилаті ракети морського базування Калібр. Три крилаті ракети наземного базування «Іскандер-К», 13 ударних дронів типу Шахед. За поточну та минулу добу авіація повітряних сил завдала понад 20 авіаційних ударів по місцях зосередження техніки та особового складу російських окупантів. Протягом минулої доби ворог задіяв для масованого ракетно-авіаційного удару по території України 16 крилатих ракет морського базування Калібр, 8 крилатих ракет Х-22. 6 крилатих ракет Онікс, одну керовану авіаційну ракету Х-59 та 32 ударних БПЛА типу Шахет. За результатами бойової роботи протиповітряної оборони знищено 13 крилатих ракет Калібр, одну керовану авіаційну ракету Х-59 та 23 ударних БПЛА Шахет. Крім того, ворог завдав 78 авіаційних ударів та здійснив 69 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках протягом минулої доби відбулось близько 30 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог завдав авіаційного удару в районі села Грем'ячка Чернігівської області, здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів: зокрема, Це Гірськ, Єліне, Леонівка Чернігівської області, середина Буда, Бачівськ, Миропілля, Покровка Сумської області та Уди, Козача-Лопань, Стрілеча, Вовчанськ, Мала Вовча і Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку. Наші воїни стійко тримають оборону. Противник завдав авіаційного удару в районі Кислівки. Артилерійських і мінометних обстрілів окупантів зазнали Дворічна, Западне, Сіньківка, Кислівка та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Невського, Новолюбівки, Білогорівки Луганської області та Ямполя Серебрянки і Спірного Донецької області. Артилерійських обстрілів. Зазнали населені пункти Невське, Білогорівка на Луганщині та Торське, Верхньокам'янське, Берестове і Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районі Богданівки. Ворог завдав авіаудару біля Деліївки. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 10 населених пунктів серед них Васюківка, Маркове, Богданівка, Часів'яр. Іванівське, Ступочки та Олександро Шультине Донецької області. На Авдіївському напрямку під щільним огнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Невельського. Противник завдав ракетного та авіаційного ударів в районі міста Авдіївка. У той же час здійснив артилерійські обстріли понад 10 населених пунктів. Зокрема, постраждали Ласточкіне, Авдіївка, Карлівка та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку, попри ворожі авіаційні удари та вогонь артилерії, сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Мар'їнки та Красногорівки. Противник здійснив обстріли понад 10 населених пунктів. Серед них Красногорівка, Мар'їнка, Георгівка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Новомихайлівки та Благодатного Донецької області. Здійснив обстріли понад 10 населених пунктів, зокрема, це Парасковівка, Новомихайлівка, Вугледар та Благодатне на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення. У районі північніше Приютного Запорізької області артилерійських обстрілів зазнали понад 20 населених пунктів: серед них Новодарівка, Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Лобкове Запорізької області, Дудчане, Козацьке, Львове, Іванівка, Антонівка, Берегове, Кізоми з Херсонської області та місто Херсон. На тимчасово окупованій території України у Донецькій та Луганській областях. Російські загарбники намагаються інтегрувати підрозділи та особовий склад співробітників так званих Міністерств внутрішніх справ терористичних організацій ДНР та ЛНР до Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації. Зокрема, завершено переатестацію співробітників головних та центральних управлінь загальною чисельністю до 500 осіб, тих, хто відмовляється проходити службу у складі МВС РФ Переводять до зведених штурмових батальйонів і змушують воювати проти України в зоні бойових дій. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала сім ударів по районах зосередження особового складу. Також нашими захисниками було знищено два розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Підрозділ ракетних військ і артилерії протягом доби уразили чотири райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника. Склад боєприпасів, 11 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 2 засоби протиповітряної оборони та станцію РЕБ ворога. Загалом наші воїни ліквідували 530 російських окупантів, ворог втратив 6 танків, 6 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, 3 РСЗВ, 3 засоби ППО, 33 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 14 крилатих ракет. 29 автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте збройні сили. Переможемо разом! Слава Україні!